Вітаю, друзі! Що там в кого на обід? У нас грибний суп-пюре і салат з кервітулями і яйцями, білковий. Варимо картоплю, яйця, смажимо гриби. Спочатку цибульку, а потім гриби, все крупно і картоплю також, тому що ми будемо на блендері все пюрірувати. Для салата маринуємо цибульку, сіль, цукор, оцет перемняли ручками. Те, що стече юшечка, ми відкидемо. І будемо збирати салат, поки все готується. Отже, перший шар – натертий сир або відварена охолоджена картопля. Кукурузка, майонезу трохи, цибуля, огірок. Огірок не солить, щоб не стік. Все, салатик чекає, доки звариться і остинуть яйця. Креветки будуть зверху, начебто прикраса. Це така а-ля шуба, друзі, салатик. Тільки консерва не надто корисно, по ціні однаково, що пачечка креветок, що пачечка консерви. Отже, на стадії півготовності картоплі додаємо ось такі підсмажені гриби. Повариться ще хвилиночок 10 до м'якості продуктів. І потім ще спеції і сметани або вершків. Яйця готові в холодну воду, повністю остинуть, потім зверху натираємо на будь-яку терочку. Так, до супика ложку сметани, картопля вже м'якенька, перекип'ятили, збили на блендері. Супик густенький, друзі, дуже ароматний і смачненький, тільки забула посолити. Так що куштуйте, додавайте, що треба. Все, друзі, готово. Рубрика «Вміла готувати та не вміла подавати». Ось вам салатик, охолоджується. Ось вам супик, якщо треба більш ситно, то сухарів додавте. Але він так густенький. Ось вам сад з правої сторони, хто слідкує. Добра, здоров'я вам, всіх благ!